Про перспективи України у військовому альянсі, завершальні дні сесії Верховної Ради, компенсації, позови та наслідки у підсумковій програмі «7 днів 16 липня». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. За мить журналісти М-студію розкажуть про те, про що говорили на Закарпатті протягом попередніх 7 днів. Тож далі дивіться про таке. Земельні питання, обійти закон, готуй сани влітку, сюрпризи опалювального сезону, дорога європейського зразка, траса Мукачево-Рогатин, доступні ліки, економія чи ігнорування, жертви відпочинку, як вцілити після канікул, життя в темряві, байдужість та виживання, молоді та вродливі, парад наречених. Також про те, що ухвалила Верховна Рада в останні дні перед канікулами. За що прокуратура позиватиметься з Мукачівською міською радою? Коли відремонтують об'їзду у Мукачеві? Хто контролює ціни? Чого чекати пенсіонерам? Та що обіцяють єврокомісари та керівники НАТО в Україні? На цьому тижні в Києві з візитом перебував генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Він запевнив про політичну підтримку суверенітету і територіальної цілісності нашої держави. Також обговорив шляхи практичної допомоги Альянсу для України. На спільній прес-конференції з президентом заявив, що Російська Федерація повинна вивести тисячі своїх військових із України та припинити підтримувати бойовиків озброєнням та управлінням. Підкреслив, що Мінські угоди залишаються єдиним шляхом до миру і додав, що НАТО ніколи не визнавало і не визнає незаконну анексію Криму. Комісія Україна-НАТО погодила і початок діалогу про подачу Україною заявки на отримання плану дій щодо членства у Альянсі. Євросоюз остаточно завершив ратифікацію угоди про асоціацію України-ЄС, який дозволить розпочати повну реалізацію угоди з 1 вересня 2017 року. У Раді ЄС нагадують, що більша частина угоди про асоціацію вже діє. Вона частково набула чинності з 1 вересня 2014, а її торгівельна частина тимчасово застосовується з 1 січня минулого року. Протягом 2014-17 років угоду ратифікувала Верховна Рада України, Європарламент, а також національні парламенти усіх країн ЄС. Головна претензія європейців до української влади – мало зусиль на подолання корупції. Європейський Союз більше не наполягає на створенні нового антикорупційного суду в Україні. Згодом має бути створена антикорупційна палата. Так заявив голова Європейської комісії Жан-Клод Юнкер на спільній прес-конференції в Києві після завершення саміту Україна-ЄС, який теж відбувся цього тижня. Власне, саміт був під загрозою через те, що Нідерланди наполягали на тому, щоб із угоди вилучили фразу про європейські прагнення України. Проте президент Європарламенту Дональд Туск ще раз підтвердив текст угоди. Цитую, для мене основна важливість угоди про асоціації в тому, що ЄС визнає європейські прагнення України і вітає її європейський вибір, заявив пан Туск. Ну а питання про те, чи є європейські лідери задоволеними перебігом реформ в Україні, вони наголосили на тому, що успіх є, але треба докласти більше зусиль, аби подолати корупцію. Це головна претензія наразі до української влади. Ну і один з результатів єврозближення – це те, що за місяць без візу кордон з ЄС перетнули 95 тисяч українців, не пустили тільки 50-х. Більшість відмов через непідтвердження мети поїздки. Причини, з яких було відмовлено, це відсутність достатньої кількості коштів, відсутність необхідних документів, у тому числі страховки, бронювання готелів тощо. Також не підтвердження заявленої мети поїздки. Ну а для громадян Російської Федерації, які планують їхати до України, з наступного року запроваджується механізм попередньої реєстрації. Для них на кордоні буде здійснюватися пропуск за біометричними паспортами. Росія, в свою чергу, пригрозила Києву заходами у відповідь на введення біометричного контролю, адже в Російській Федерації працює 4 мільйони українців, і когось з них доведеться ввічливо попросити покинути країну. Про це заявили у Москві. Ну і до інших тем. Перед завершенням сесії Верховна Рада ухвалила зміни до державного бюджету. Перевиконання дохідної частини державного бюджету спрямували на оборону, вирішення питань громадського порядку і безпеки держави, соціально-економічних питань. Доходи держбюджету планують збільшити із 731 мільярда гривень до 771 мільярда гривень. Витрати держбюджету пропонується збільшити з 800 мільярдів до 841 мільярда гривень. Також передбачена субвенція місцевим бюджетам на соціально-економічний розвиток
рахунок у сумі 1 мільярд гривень, яка буде розділятися між Мінфіном за погодженням з бюджетним комітетом парламенту. Сума в 14 мільярдів запропонована раніше урядом в якості додаткового фінансування субсидій на оплату житлово-комунальних послуг залишилася в проєкті до другого читання незміною. Витрати на забезпечення роботи Генпрокуратури збільшили на 550 мільйонів, Держприкордонслужби на 400 мільйонів, Нацгвардії на 430 мільйонів гривень і Держспецзв'язку на 136 мільйонів гривень. 13 липня Верховна Рада України в першому читанні підтримала законопроект номер 6614, який входить до пакету пенсійної реформи. Законопроект передбачає підвищення пенсії з 1 жовтня 2017 року для більше як 5,5 мільйонів пенсіонерів, наголосив міністр соцполітики. Цитую, це наш перший крок на шляху реформування пенсійної системи. Наступним стане реформування системи пенсійного забезпечення військовослужбовців і найголовніше – перехід до другого рівня пенсійного забезпечення. В уряді кажуть, підвищення пенсійного віку не передбачається, але разом з тим збільшується і страховий стаж, від якого залежатиме, вийде українець на пенсію в 60 років чи в 65. Якщо реформу ухвалять у нинішньому варіанті, з наступного року вийти на пенсію в 60 років можна буде лише за умови, якщо є страховий стаж у 25 років. Нагадаю, зараз мінімальний стаж становить 15 років. Ну і вже цієї п'ятниці голова Верховної Ради розпустив нардепів до осені. Спікер парламенту закрив 6-ту сесію Верховної Ради 8-го скликання. За час роботи цієї сесії відбулись 65 пленарних засідань. Ухвалено 125 законів в цілому, з них 25 в ратифікації. Було ухвалено 38 законів в першому та повторному читаннях. На цій сесії ухвалили 186 постанов та інших актів. Також за час цієї сесії депутатської недоторканності позбулась рекордна кількість народних депутатів. Ну а згідно з календарним планом, 7-ма сесія має відкрити свою роботу 5 вересня 2017 року. Світовий банк закликає уряд України скасувати мораторій на продаж сільськогосподарських земель. Про це заявила директор Світового банку у справах Білорусі, Молдови та України Сату Кахконен. За її словами, аби отримати додаткову допомогу, уряд повинен просунутися в питаннях реформи охорони здоров'я, також земельної та пенсійної реформ. Щодо зняття мораторію, то цей крок буде спрямований на стимулювання сільського господарства. Світовий банк може розглянути і деякі фінансові проекти у цій сфері. Принаймні, так обіцяють. Ну, а питання земель на місцях тим часом традиційно супроводжується суперечками та позовами. Так на Іршавщині розгорівся цілий скандал довкола земель громади. Наділи, якими користувалися місцеві мешканці, роздали жителям інших населених пунктів. Мова про гектари в одні руки. Із переліком питань громада приїхала до Ужгорода, до Держгеокадастру, аби з'ясувати, чому землі, які після об'єднання мали увійти до меж громади, опинились у користуванні інших. Про земельні протистояння Тетяна Легеза дізнавалась більше. Цей чоловік – член однієї з 84 сімей, які користуються землею в Іршаві. У кожної близько 500. Каже, користується нею ось уже 27 років. Одного прекрасного дня дізнаються, що її у приватну власність отримали інші люди. В документах вони вказували для ведення сільськогосподарських діяльності для сільськогосподарської, але вже є така інформація, що ця земля вже буде переоформлятися, зміна цільового призначення. Місто маленьке, а тому такі новини швидко розповсюджуються. За словами пана Івана, на тій землі побудують автомийку, готелі. Продовжує, це вони дізналися уже, як то кажуть, постфактум. Їхньої думки, звісно, ніхто не питав. Та й щось пояснювати так само ніхто не поспішав. Без розгляду, без ставлення нас до відому, без оцінювання наших інтересів, чому було надано у приватну власність ця земля. І ділянка там близько 6 гектарів. Ходимо по різних інстанціях, відправляємо запити і діло топчеться на місці. У подібній ситуації опинився і клуб із мотокросу. Уже довгий період його учасники намагаються оформити документи на право власності території. Адже там займаються за 30 років не лише дорослі, а й маленькі мотоциклісти. Спочатку їх запевняли, що все вдасться зробити. Однак, як то буває у чиновників, далі слів справа не пішла. Голова села, він не проти, бо сказав, що хай остається, тому що я знаю, вони нікому не мішають, тут не паслові, нікому їздять, хай буде. І ці сказали, що хай буде. А тепер почали перевертати, що, мов, типу, вони треба було з 13-го року, там вийшов закон, що це область рішає. А вони тоді одразу не сказали, що область рішає, щоб ми рушилися були в область. Вони взяли і поділили. Площа території близько 2 гектари, однак уже половину траси розділили і дали іншим громадянам. Голова клубу Іван Вірак обурений, адже із його слів ці люди оформили документи і навіть встигли зробити кадастрові номери. Дали там людям, там із Іршавщини, Заріччя. На якій основі вони там їм дали, я без поняття.
Одні є, що Іршавщини жителі, а другі є, що з Іршавського району. Вони вже там і зробили собі якісь там документи, що там є десь вже у них і номера якісь там підпільні, і кадастри, вони там нам показували чи що. Подібна ситуація і в селі Лоза. Землі, які громадяни вважали своїми і сподівалися отримати у власність громади, кажуть, роздерибанили. Мова й про ділянки, що були на території Лозівської сільради, і ті, що були за її межами. Староста села писав звернення у вищі ешелони влади, але марно. Щоб не бути голослівним, я просто покажу. От листи, голові НАБУ, Ситнику, з звернення. От я звертався, як ще голова, сільський голова Боршуш. З переліком контурів, з переліком кадастрових тих всіх, генеральному прокурору Луценку. Щоб розібратися, для чого і на яких підставах в Іршавській ОТГ творяться такі земельні перипетії, чоловіки приїхали до обласної влади. Разом із ними і голова Іршавської ОТГ Степан Бобик. Каже, йдеться навіть не про сотки, а гектари землі. Голова показує нам документи, де на одну сім'ю виділили 3 гектари. Роздаються прямо з сім'ями. От, допустимо, останні дані, сім'я Караслай, із одного адреса село Заріччя, один отримує, там Василь, допустимо, гектар, Міша гектар і ще один гектар із сім'ї. Це 3 гектари з однієї сім'ї. Ну, тут зрозуміло, тут не треба бути великим слідчим, щоб зрозуміти, за що йде мова. Як дізнаємося далі, частина розданої землі – це ті наділи, які входять до меж генплану розвитку міста і де є житлові масиви. До всього уже сказаного, під час одного із засідань при райдержадміністрації дізналися і про зміну цільового призначення цих паїв. Зокрема, і по тим землям, що була домовленість із представниками райдержадміністрації, з головою, що ми не будемо це робити, і ми, в принципі, давали слово людям, що без відповідних дій, які передбачені чинним законодавством, ми на це не будемо йти. Ну, зокрема, там йшла мова якраз про зміну цільового призначення по Лозі, десь порядка на 5 гектарів, це із СГ угідь для стоянки для вантажних автомобілів. І знову ж таки фігурувала ця сама сім'я, що я казав. Заступник начальника Держгеокадастру у Закарпатті запевняє, про цю ситуацію нічого не знає, але додає, що паї можуть отримувати і жителі інших громад, хоча певна річ першочергово її жителі. Я про таке не знаю, інші громади можуть, тому що це є право кожного громадянина. Не обов'язково, що якщо людина проживає в, наприклад, там, не знаю, в Ужгороді, то він за межами населеного пункту або в межах не може отримати. Якщо в межах, то це розглядає Іршавська міська рада, депутати. Якщо за межами, для ОСГ розглядає Держгеокадастр. Земельні експерти пояснюють, ці перипетії довкола наділі відбуваються через недосконалість земельного законодавства. Зарадити цьому може хіба що новий закон, який давно лежить у парламенті. Про передачу земель поза межами населених пунктів місцевим радам. Тут треба розрізняти, чи об'єднаним територіальним громадам і існуючим, ще не об'єднаним, чи тільки об'єднаним територіальним громадам. Можна і так, і так. Бо все одно через 2 роки максимум ми створимо в Україні, ця територія буде зайнята об'єднаними територіальними громадами. Також у питаннях довкола землі треба розрізняти поняття «користуватися», «володіти» та «розпоряджатися». Якщо громадяни не мають відповідних документів, то тут їм варто покладатися хіба що на людяність інших. Місцеві мешканці мають право на першу чергу на приватизацію. Якщо вони не скористалися цим правом, і земельна ділянка не сформована, а лише знаходиться в їх користуванні, десь рахується по земельній книзі міської ради чи сільської ради, це ще не означає, що людина має законні права розпоряджатися цією земельною ділянкою, оскільки вона не зробила за будь-яких причин правоустановчі документи. Цю земельну ділянку за рішенням органу місцевого самоврядування або Держгеокадастру, якщо за межами, можна передати у власність або користування будь-якій іншій особі. Знаходити консенсус громада із Іршавщини буде уже найближчим часом. Хоча Василь Якубець і не підтвердив, що частково ознайомлений із ситуацією, жителі Іршавщини кажуть, говорили з ним і мають домовленість провести громадські слухання разом із архітектором, районною адміністрацією, аби конфлікт не розгорався ще більше і вирішити все мирним шляхом. Ну і тим часом на Закарпатті через суд повертають державі земельну ділянку Мукачівського аеропорту площею близько 228 гектарів та вартістю майже 200 мільйонів гривень. Мукачівською місцевою прокуратурою до господарського суду Закарпатської області подано позовну заяву про скасування рішення державного реєстратора щодо незаконної реєстрації права власності земельної ділянки площею близько 228 гектарів та вартістю 200 мільйонів гривень та повернення її у власність Павшинської сільської ради.
тобто скасовано цю незаконну реєстрацію і повернуто вказану державну земельну ділянку вже Павшинській громаді, тобто законному власнику, так як земельна ділянка справді і площа у неї велика, і вартість велика, і взагалі незаконно її було передано власнику іншому. Встановлено, що наприкінці 2015 року державний реєстратор Мукачівського міськрайонного управління юстиції Закарпатської області вчинив незаконні дії щодо передачі у власність Мукачівської міської ради вказаної земельної ділянки. Це тільки тепер Мукачівською місцевою прокуратурою подано позовну заяву. Тепер суд має прийняти цю позовну заяву, призначити вже коли буде судове засідання, і відтак ми будемо відстоювати інтереси Павшинської громади, щоб їм повернути їхню земельну ділянку. Готуй сани влітку, все це актуальне до підготовки опалювального сезону. Робота розпочалася ще з квітня, населення готове до морозів на 40%, принаймні так стверджують в департаменті житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Під час цього опалювального сезону на громадян чекають і кілька нововведень, особливо тих, хто користується субсидіями. Тож чому вже варто готуватись до морозів, дивіться далі. Поки за вікном липнева спека і більшість громадян планують відпустку, в обласній адміністрації тривають підготовчі роботи до опалювального сезону. Станом на початок липня до можливих морозів Закарпаття готове на 40%. Заклади охорони здоров'я, освіти, культури, вони практично йдуть згідно плану, графіку по підготовці до опалювального сезону. На сьогоднішній день у нас є біля 1300 котелень. Це котельні безпосередньо закладів, які я перерахував. Готується взагалі весь напрямок водопровідно-каналізаційного господарства, утеплення фасадів, заміна покрівлі криш, даху, будівель, як житлового фонду, так само і будівель. Готуються і в соцзахисті, адже з цього року маємо чимало нововведень. Зокрема, через підвищення мінімалки субсидії перераховують за іншим принципом. Середній дохід обчислюється не за попередній рік, а за 4 останні квартали перед зверненням по пільгу. Але громадянам не потрібно особисто подавати декларації. Перерахунок відбувається автоматично. Це не стосується тих сімей, де змінився склад сім'ї чи надавач послуг. Подати лише тим громадянам, у яких відбулися зміни у складі сім'ї, тобто померли або зареєструвалися, одержувачі субсидій, які орендували житлове приміщення. У нас є такі проблеми, коли ЖЕК уже припиняє надавати послуги. Людина переходить, укладає договір із ОСББ, але про це не повідомляє орган соцзахисту. Тому в нас виникають інколи труднощі. За новими правилами перерахунку ви маєте повідомляти і про покупки, вартість яких понад 50 тисяч гривень. Це не означає, що вам відмовлять у субсидії. Рішення надавати її чи ні буде приймати спеціальна комісія. Вона визначатиме, для чого та з якою метою ви придбали певний товар чи скористалися послугою такої вартості. Якщо це для лікування, то право на субсидію така сім'я має. Якщо вони купили будинок з метою розширення житлової площі для багатодітної сім'ї, також за рішенням комісії можливо призначити таку житлову субсидію. Громадяни планують опалювати своє житло хто газом, а хто електрикою, але при цьому не поспішають оформляти субсидію. Вкластися на державу дуже тяжко в ці часи, і кожен повинен покластися на себе. Я так думаю, що треба 50 на 50 щось планувати, і газом опалювати, і твердим паливом. Субсидії треба так довго виходжувати, і навіть нам, як багатодітній родині, це приходилось дуже довго доводити, що ми, чесно говорячи, плюнули на це діло і просто платимо по наших рахунках. У нас не газ. У нас електро, як вони називаються, батареї, які включаються і виключаються. Так як ми буваємо рідко вдома, це для нас вигідніше. Пільга учасника АТО мого чоловіка на газ непогано, точно не знаю, скільки відсотків. Ми ще не дізнавалися, ще не робили так, як в нас немає потреби. А ті, хто її вже має, більш-менш задоволені, дехто навіть може і її зекономити. Що значить вигідно, який є ще вибір? Котел. Я субсидії получаю, так що мені фактично нормально. Субсидії є, дають. Субсидія допомагає, звісно. В якійсь мірі. Там же не дають багато. Звісно, і субсидії достатньо вигідно. Государство заботиться. Я знімаю кожен раз щочок і сліжу. У мене тепла квартира. Зачем я повинна топити так, щоб потім субсидії не хватило? У мене навіть завжди плюс.
Для таких ощадних громадян можлива монетизація субсидій. Це повернення вартості до 150 кВт електроенергії, яку використовували для опалення, і до 100 кубів природного газу. До вересня працівники відповідних органів мають підготувати списки економних громадян. Але і вони, у свою чергу, мають написати заяву до 1 вересня. Писати на орган соцзахисту в довільній формі. Зазвичай пишуть, що я такий-то, такий-то, бажаю отримати належну мені суму субсидії монетизації на відділення, на поштове відділення таке-то, або на Ощадбанк, особовий рахуночок такий-то. Але зауважте, що ніякої монетизації, а також субсидії не отримають ті, хто боргує за спожите. За попередніми підрахунками, загалом населення області винне газовому господарству понад мільярд гривень. Далі пряма мова. Управління праці соцзахисту надають нам запити такі, а ми їм відповідно відповіді. Хто має прострочену заборгованість протягом 2 місяців, не сплачує за фактично спожиті послуги за мінусом субсидії. І таким користувачам субсидії субсидія припиняється. Якщо споживач на протязі 2 місяців погашає і підтверджує це в відділ субсидій, йому відновлюють призначення з моменту призупинення. Понад 2 місяці розрахується, тобто з перевищенням, да. Ну, наприклад, через 3 місяці, то йому буде відновлено призначення субсидій тільки з моменту, коли він погасить і підтвердить своє погашення заборгованості перед управлінням праці соцзахисту. Прострочення оплати дозволяється лише за наявності документа, який підтверджує затримку заробітної плати чи стипендії. Однак для громадян є ще один вихід – альтернативні джерела енергії – сонячні батареї та утеплення фасадів. Ціна останнього – від 300 доларів. Ці витрати окупляться за сезон. При старих тарифах це окупалось десь приблизно 2 сезони. 2 отаплювальних сезони ви заплатили, за 2 отаплювальних сезони це окупається. Тобто всі інші сезони ви вже лише економите в плюс-плюс-плюс. При нових тарифах, я думаю, ми так вже прикинули, що за 1 сезон, тобто вигідніше зараз утеплитись. Таку ініціативу підтримує і держава. За рахунок теплого кредиту країна відшкодовує вартість робіт на утеплення житла. Людина звертається в банк, надає певний перелік документів. Банк формує пакет документів, відправляє на Держенергоефективність в Київ. І приходить повідомлення про те, що людина отримає кошти, відшкодування. На впровадження енергоефективних заходів у розмірі 20% на придбання негазових котлів. 35% для утеплення індивідуального житла, 40% для ОСББ і 70% це для отримувачів субсидій. Процедура проста. Ви оплачуєте аванс за роботи, потім звертаєтесь до банку. Установа відправляє пакет документів до Держенергоефективності. Упродовж місяця банк отримує повідомлення, що держава відшкодовує певні кошти на банківський рахунок клієнта. Нещодавно в Києві погодили список доріг, які ремонтуватимуть на Закарпатті за кошти так званого дорожнього експерименту від перевиконання закарпатською митницею ДФС планових надходжень. З початку року до обласного бюджету вже надійшло 32,8 мільйонів гривень від дорожнього експерименту, очікується ще 25. За червень понад 90 мільйонів. Кошти надійдуть до обласного бюджету до кінця липня. Ну, цими днями продовжується ремонт Пряшівської об'їзної, що у Мукачеві. Станції дороги не витримував жодної критики. Ремонтні роботи там розпочали ще в лютому, зняли перший шар асфальту. Але оскільки тоді Кабмін виділив першочерговий транш 300 тисяч гривень, роботи довелося тимчасово призупинити. Наразі вийшла постанова Кабінету міністрів, згідно якої виділений черговий транш із державного бюджету на ремонт об'їзної Мукачеві. Прокоментував ситуацію і начальник Закарпатського облавтодору. Він вже це розпочав, лише призупинилося там, вже тендерні процедури проведені ще у лютому місяці. Визначений переможець Технобудцентр. Тож наразі є постанова Кабміну про виділення 22 мільйонів 400 тисяч на ремонт об'їзної магістралі. Підрядником виступає Технобудцентр. Якісним асфальтом забезпечить новий асфальтний завод, який нещодавно запрацював у Мукачеві. Це Мукачевський завод, там новий той завод, що побудували на об'їзної Технобудцентр, то власник того заводу. Він виграв тендер, тому що саме дешевші пропозиції його були. Ну, власне, як тут тривають ремонтні роботи, ми розповімо вже в наступних випусках новин. І активно триває ремонт ділянки Мукачево-Рогатин, яку після завершення робіт можна буде назвати однією з кращих в Україні. Що там побачили мої колеги на цьому тижні, дивіться далі. Найбільш проблемний автошлях Закарпаття – ділянка дороги Мукачево-Рогатин, що проходить територією краю. Ремонтують. Згідно з кошторисом, на майже 210 кілометрів нового покриття планують витратити до 2 мільярдів гривень.
Ціни на ця робота була приблизно 209 кілометрів до 2 мільярдів. Переможець тендерних процедур, яка дала свою пропозицію за 1,6 мільярда побудувати 209 кілометрів, в тому числі вся інфраструктура, мости, підпірні стінки, труби, кювети, тротуари, це все входить у цей об'єкт. Як обіцяє підрядник, ця дорога стане на Закарпатті дійсно зразковою, каже голова облавтодору. Новіша технологія. Ми спочатку ресантиком холодним укріплюємо основу дороги, а потім тільки кладемо верхні шари, вирівнюючи, а потім верхній шар. І, звичайно, вся інфраструктура, яка біля дороги. Я думаю, що цього року ми плануємо побудувати біля 50 кілометрів. Якщо додатковими нормативними документами уряду будуть додавлені кошти, але підрядчик цей обіцяв, що він має свої обігові кошти, буде будувати раз за свої обігові кошти. Лобірували це питання наші депутати, які представляють Закарпатську область Верховної Раді. Це Лунченко Валерій Валерійович, Путьовка Василь Васильович. На трасі Мукачево-Рогатин у Рахівському районі ремонт серйозний, як і кількість задіяної техніки. Наразі триває ремонт ділянки дороги в Ясіня. Відновлюють проїжджу частину в межах села Лазащина і селище Ясіня. Аби покриття було якісним, встановлюють подушку зі щебеню, на яку кладуть кілька шарів основного і вирівнювального асфальту. Це старий шар перемелюємо. Це називається якраз холодний ресайклінг. Тому заключається, що не вивозимо, а перемішуємо з новим матеріалом старий матеріал з додавлянням емульсії і цемент. Паралельно на узбіччях дорожники роблять водовідведення, стінки укріплюють бетоном. Цей відрізок дороги – одна з головних транспортних артерій Закарпаття. Досі її рятували ямковим ремонтом. Роботи розпочалися десь 10 днів приблизно перед цим. І великий відрізок роботи вже зроблений. Значить, роблять підрядники, виконавці цих робіт круглодобово, у три зміни. Ділянка дороги Мукачево-Рогатин пролягає і через центр Ясіня. Протяжність селища майже 22 кілометри. Місцеві кажуть, ремонту не бачили давно, тож насправді радіють, що матимуть дорогу європейського зразка. Дорога була взагалі погана, якщо чесно сказати. Діло в тому, що менше на машини ремонт буде давати. Ну, дорога ж державного значення. Тут є наше лице та й наші то, сюди їздять. Це зв'язок між двома областями раз. По-друге, на ЧОП виїзд. Це маса машин їздить. Їздити по хорошій дорозі та їздити по побитій – то є дві великі різниці. Неможливо було проїхати вже. Такі ями були. То що, так машина чіпала на рівні дорозі, то що ж робити? Добре, що виділили гроші, що є. Та будуть їздити машини, і ширше буде, та й все. Та тим добре, що хоча раз вже можеш почувствувати, що ти поїхали. Від мого народження нічого не робилося тут, то що вже, і що може бути погано? Звичайно, що добре. Йдемо у той бік, на захід, на Європу. Місцеві добре пам'ятають шлях від Лазащини до початку сусідньої області. Ту частину дороги підмивала річка, а минулого року після паводку пошкодила ще й асфальтне покриття. Зараз тут встановили спеціальні бетонні стінки, щоб у подальшому запобігти небезпеці. Селищний голова зазначає, за два тижні бригада має завершити ремонтні роботи. Ми зрив'язаємо опасні гілки, котрі виходять на проїжджу частину, бо у разі, якщо вони проходять, то на пів метра дорожнє полотно буде вище. І аби у разі його ще розширення, ті гілки не зачіпали у машини, ми мусимо їх прорубати, бо попросили, що в них нема спеціалістів. Залучили і працівників лісгоспу, які спиляли зайві гілки дерев. Щодо капітального ремонту дороги, Едуард Зелінський каже, є дорога, є туристи, тож бачить хорошу перспективу. У нас основний розрахунок на туристів. І, як будуть у нас дороги, то до нас поїдуть люди, хто хоче розбити свою машину на бездоріжжі. Ну а поки роботи тривають. Сьогодні це одна з найкращих доріг в області. За бюджетною програмою на ремонт 209 кілометрів траси Мукачево-Рогатин запланували виділити 1,6 мільярда гривень. Частину цих коштів витратять на капітальний ремонт 50 кілометрів автошляху у Рахівському районі. Розпочато будівництво цієї дороги з рахівської сторони. Всі рахівчани дуже раді, тому що капітальний ремонт дорожнього одягу
дороги державного значення Мукачево-Рогатин проходить саме з Рахівської сторони. Варто сподіватися, що новій дорозі будуть раді не тільки місцеві, але й потенційні інвестори. Адже від розвитку логістичної мережі залежить і інвестиційна привабливість регіону. Урядова програма «Доступні ліки» в дії з 1 квітня. Мають право отримувати ліки безкоштовно чи то з частковою доплатою хворі на цукровий діабет другої групи, астматики та люди з серцево-судинними проблемами. Протягом кількох днів активісти всієї України інспектують аптеки, опитують та інформують жителів. На меті дослідити конкретний стан справ, і журналісти разом з ними дізналися, є і проблеми. Мар'яна Мартин у подробицях далі. Отримав спеціальний рецепт від сімейного лікаря. Знайшов аптеку з наліпкою «Урядова програма «Доступні ліки» та пішов на безкоштовні закупи. Таку систему передбачає програма уряду, яка розроблена та запущена в дію з 1 квітня. Мають право отримати ліки безкоштовно чи то з частковою доплатою хворі на цукровий діабет другої групи, астматики та люди з серцево-судинними захворюваннями, як от, до прикладу, пан Микола. Со стажем діабетик в шиному місці. Мені 80 лет. От. Жені 78. Поэтому мы вот получаем эти лики. Диабетиков там все в порядке. А вот по сердечно-сосудистых заболеваний, вы понимаете, что в таком возрасте букет. Чоловік розповідає, заощадити можна, однак, каже, останнім часом деякі препарати в аптеках відсутні, особливо, що стосується сердечних. Свого часу програму «Доступні ліки» ініціювали в уряді депутати радикальної партії. Проект запустили в дію, та чи користуються жителі області програмою? Разом з представницею радикалів Закарпаття йдемо дізнаватись. У руках у пані Надії повний перелік аптек учасників програми в Ужгороді, а також повний перелік ліків, які мають видавати безкоштовно. В першу чергу звертаємось до аптекарів. Ви можете переглянути цей реєстр і сказати, чи є вони у вас наявності? Всім, і взагалі, на даний момент. Чи як реалізовується ця програма? Багато людей звертаються? Багато, так. І правильно виписують ці рецепти? У першій аптеці не було тільки двох препаратів. В загальному, кажуть фармацевти, жителі звертаються. Проблем з виконанням програми не було. Рухаємось далі. Тут частина медикаментів відсутня, а аптекарі кажуть, немає у виробництві. Ідемо в інші аптеки. Ситуація така ж. Фармацевти на камеру говорити відмовляються. Однак поза камерою розповідають, проблема є, виробники не справляються. За трьохмісячний період навіть ні одного, ну, нам не дають, ні одної упаковочки. Ну, а чим це пов'язано? Пояснень немає. Я або вони заблокували постачання на оптовики, або тому що вони, оптовики, також не мають ні одної упаковки. Ми всі зусилля, які тільки, який перелік можна. І з цього переліка на оптовиках це немає практично 80 препаратів. Якщо, наприклад, вирошпірон, який йшов безплатно, його немає. Уже немає третій місяць. Там, якщо запустити. А ви пишете якісь листи? Звичайно. Аптекарі кажуть, ліки за рецептами відпускають, однак якщо їх немає, то що робити? Жителі знають, окремі задоволені. Інші кажуть, потрібен більш широкий спектр медикаментів. Основна претензія до виробників з боку аптекарів, а також до уряду, який запровадив цю програму, але не забезпечує її ефективну реалізацію. Ми плануємо перевірити всі аптеки, їх є в Ужгороді більше 30. У соціальних мережах теж організували відповідне опитування по темі. Більшість жителів області незадоволені втіленням програми «Доступні ліки». Ось один із них. Віталій Матьока проживає у Великоберезнянському районі. У свої молоді роки чоловік має цілий букет хвороб. Пережив розширений інфаркт, далі через згущення крові залишився без ніг. Щодня чоловік п'є ліки для розрідження крові, пониження тиску та інші необхідні для життя медикаменти. У місяць чоловік витрачає майже 1000 гривень на ліки, а два рази на рік проходить профілактичне лікування. Має право бути учасником програми «Доступні ліки», однак після кількох спроб купити ліки за знижкою розчарувався. Серцево-судинне захворювання фактично підлягає під цю програму. Я запитався, чи є ті препарати, які мені потрібно. Ні, нема у нас. Нема так. Що я зроблю? Перевіримо серед списку ліків. Повний перелік медикаментів, які задіяні у програмі. Віталій читає, майже три із списку – це ліки, які йому потрібні. Він більш покращений, а суставу – це є клопідори. Це ні. Тобто цього препарату не було в аптеці? Сказали, що нема таких препаратів по цій програмі.
Віталій каже, його обманули, адже препарат у переліку є. І він намагався купити ліки у районі. У самому Великому Березному ліками аптеки забезпечені на 100%, розповідає кардіолог районної лікарні. У нас програма розрахована до кінця року, ми цей план виконуємо і непогано. Наш район справляється, так що є перечень всіх районів, ми на нормальному місці стоїмо. В департаменті охорони здоров'я Закарпаття розповідають, Березнянський та Перечинський райони по програмі в області лідери, тут виписують найбільше рецептів, чого не скажеш, до прикладу, про Мукачево та Берегово. Чиновники іронізують, тут жителі, певно ж, більш забезпечені, але в цілому програма виконується, хоч у перші місяці її впровадження Закарпатська область була в аутсайдерах. По великому рахунку, в нас нема жодного району і міста області, де би не було аптечних закладів. Якщо говорити конкретно по реалізації доступних ліків, то медики кажуть, проект соціальний. В області вже використано 3 мільйони гривень на відшкодування коштів. Загальному на область передбачено 16 мільйонів. Наразі виписано 100 тисяч рецептів, якими скористалися 55 тисяч пацієнтів. Середня вартість рецепту складає близько 40 гривень. Про проблеми, що стосуються відсутності медикаментів, знають. Кажуть, неодноразово зверталися з офіційними листами у Кабмін до постачальників. Там обіцяють, що згодом ситуація покращиться. Об'єми продаж цих медикаментів збільшилися в десятки разів в межах, коли почала працювати ця державна програма. Тобто виробники ліків не були готові. На сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я запевнило, що до кінця цього місяця практично ця вся дефектура пообіцяно, що вона буде ліквідована. Тобто на ринку України з'явиться повний арсенал медикаментів, які підпадають під відшкодування. І друге, напевно, ви так само поінформовані, що зараз протягом липня місяця переглядаються і референтні ціни. Не виключено і те, що вже незабаром список медикаментів буде розширено, а це якраз те, чого так хочуть жителі. Тим часом представники радикальної партії кажуть, більше 8 місяців тому Олег Ляшко ініціював запровадження програми. Однак програма потребує не тільки виконання де-юро, а й де-факто. Тому зараз інспектують аптеки, опитують та інформують жителів, пишуть запити чиновникам. На меті дослідити конкретний стан справ. А загальні висновки та конкретні пропозиції представники радикальної партії згодом представлять уряду. Варто додати, у списку представлено більше 150 найменувань ліків. Задіяно до виконання більше 100 аптек. І мова йде про чималу суму грошей. Для реалізації програми виділено 750 мільйонів, які передбачені для хворих і мають бути витрачені за цільовим призначенням. Вашої допомоги потребує дівчинка із Плоского, що на Свалявщині. У Ганни Гартавел кілька місяців тому виявили саркому. Батьки кажуть, їхня донька майже нічим серйозним ніколи не хворіла. А в квітні вони звернулись до лікаря зі скаргами на болі в лівій нозі. Після низки досліджень дитині поставили діагноз остеоїдостеома нижньої лівої стегнової кістки. Дитині провели оперативне втручання, видалили ядра патологічного вогнища, проте полегшення це принесло недовго тривале. Невдовзі виявилося, що початковий діагноз встановили помилково, після повторного обстеження з'ясували – це саркома Юінга. 11-річна Ганна потребує термінового і дороговартісного лікування. У родини таких коштів немає, тому просять усіх небайдужих фінансової підтримки. Реквізити банківської картки матері дівчинки ви бачите на екрані і контакти рідних. Мама Марина, номер 066-034-2488, батько Іван, 050-72-19-396. Ціна людського життя, на превеликий жаль, часто вимірюється грошима. Ну, а тим часом, як з 1 липня діє постанова Кабміну щодо встановлення вільних цін. Що кажуть про ціни пересічні громадяни та як новоприйнята постанова відобразиться на кишенях кожного з нас? Дивіться далі. Пані Ілона обурена тим, що ціни на ринку зараз не відповідають зарплатам та пенсіям, які отримують люди. Каже, з кожним днем вони стають все більшими і немає ніякої стабільності. Дуже великі. З пенсії дуже трудно виходити з нього. Треба маленько підробляти, щоб до пенсії, бо іншого не можемо виходити. Так що, видите, бачите самі, які ціни. А ціни, якщо обсталися, бо на місці, ще б добре було. Ну, день за день ростуть. Ми вирішили попитати місцевих продавців щодо того, чи не є за високими ціни на овочі та фрукти у літній сезон цього року. Їхні думки з цього приводу суттєво відрізняються. Які там доступні ціни? Жіночки старенькі, котрі йдуть за пенсію, тоді 1100 гривень, та хіба вона може купити? Позирає на товар та каже не раз одна. Боже, я ще його не пробувала. Я беру її в руки, даю, в неї трусяться руки, я ще його, каже, не пробувала ніколи в житті. Я йду в руки, беріть. Та ви що, дай, беріть, кажу, їжте, жіночку. І уходять, плачуть жіночки за цю пенсію, за нашу, яка вона є. Ціни, я думаю, нормальні. То якщо, наприклад, розова помідора стоїть 20 гривень, то, я думаю, нормальна ціна. Цибуля – 10 гривень, чесник – 60 гривень, перець – 12,
абрикоса 25-30, теж нормальні ціни. Серед причин, які впливають на невисокий врожай та високі ціни, вказують на погані погодні умови. У нас дуже багато випадає кислотних дощів, і все в нас портиться. Так само абрикоса, персик. Якщо зривати, наприклад, персик, да, половина з нього є гнилого багато. Так само і абрикоса, і град, що був сильний, дуже побило. Проте, як не дивно, ціни зростають лише на овочі та фрукти, які вирощують на Україні. На завезені із теплих країв навпаки знижують. Ціни у нас, коротше, на фрукти дуже дорогі, тому що урожаю немає, все вимерзло, а на такі фрукти завозні подешевіли, ціни на банан, на такий подешевіло, а на наші все дороге. Ціни зростають не лише через зменшення врожаю, а й через постанову Кабміну, прийняту 1 липня, щодо вільних цін. Замість того, щоб стимулювати нашого виробника, надавати певні преференції виробникам, які працюють і тут же виробляють продукцію, тут же в країні її споживають і знову можуть вкладати кошти, які отримали за свою продукцію, в економіку, у своє підприємство, розвивати його, закінчувати, встановлювати повний цикл виробництва, що сприяло би загальному розвитку економіки. Ну, хтось бере і, ну не хтось, а приймає це рішення про те, що ціни можна відпустити. Самі ж підприємці цьому радіють, адже кажуть, що націнка має бути, оскільки їм треба платити за оренду, розвантажування та навіть на звичайні пакети витрачають певні суми. Коли купляється на ринку, на оптовому складі, багато купляється, дає некондиційний знизу товар. Там склад не винуватий той, який цей, але воно є, фактично воно є. От і тоді, щоб я не був в убитку, я ставлю собі, регулюю ціни. Так що не такі, як ставити, що потолочні ціни, щоб ніхто не спроможний купити, а такі, як реальні ціни. Я от підприємець, я купив по такій-то ціни. Значить, я вважаю от свої розходи тут, які, і от базарні розходи дуже великі, грушки, там, транспорт, все остальне, і ставлю свої ціни там. У нас нету тут на цьому базарі договоренності, там, що ми договорились, вам по такій ціні. Як мені вигідно, так я ставлю свою ціну. Це, між прочим, правильно. Підприємці тепер можуть ставити будь-яку націнку, адже їх ніхто не обмежує. Проте робити це варто з розумом, радять фахівці-економісти. Вони будуть виходити з ринкової ситуації. Недостаток товару буде викликати підвищення ціни. Достатня кількість товарів на ринку буде знижувати ціну. Але високі ціни, на які будуть встановлені на товари вітчизняного виробництва, ще не факт, що ці гроші, виручені від товару, підуть на інвестиції у власну економіку. Експерти пояснили нам, якими наслідками обернеться встановлення вільних цін для вітчизняних та іноземних виробників. Встановлення вільних цін в першу чергу дасть преференції іноземним виробникам, ті, які мають повний цикл виробництва і завозять продукцію до нас. Наш же виробник від цього буде страждати. Наголошують, що такі невідповідності між зарплатнями та цінами негативно відобразяться на економіці країни. Адже з кожним підняттям цін мають зростати доходи українців. А з кожним підняттям доходів знову ж таки зростатимуть ціни. І таким чином утворюється замкнене коло. Народ, ну, як то кажуть, наш терплячий, і чергове підвищення цін викликає розмови, незадоволення, економію, люди на чомусь будуть економити, але в кінцевому результаті економіка України від цього програє. Тож залишається тільки сподіватись, що колись доходи пересічних українців відповідатимуть ціновій політиці вітчизняного ринку. Від ціни відпочинку залежить і його якість. Календарне літо в розпалі, а з ним і пора відпусток. Наші гори, річки, озера так і манять туристів. Однак, на жаль, відпочинок не завжди залишає добрі спогади. Трапляються і надзвичайні ситуації, коли турист залишається зі своїми проблемами сам на сам. Як зробити відпочинок незабутнім, а головне – безпечним? Мої колеги продовжать. Будь-якої пори Закарпаття має що показати туристу. Тож потік подорожувальників на Срібну землю не припиняється. Однак відпочинок не завжди буває приємним. У цьому на власному досвіді переконались мешканці однієї з туристичних баз, що в селищі Солотвино Тячівського району. Зранку 7 липня в оперативно-рятувальну службу надійшло повідомлення про пожежу в трьох дерев'яних будівлях баз відпочинку. На той час на території комплексу знаходилось близько 70 людей, які покинули її самостійно. Жінка, яка була очевидцем події, показує світлини і не на камеру розповідає. Через сильний вітер вогонь поширювався дуже швидко, тож ліквідувати пожежу було складно.
Підтверджують нам це і самі рятувальники. Як повідомили в ДСНС, через те, що будівлі були дерев'яними, вогонь поширювався дуже швидко. А тому було прийнято рішення в першу чергу відрізати йому шлях до інших дерев'яних споруд. Всі будівлі, які власне горіли, вони були виконані з дерева. Деревина, пожежа швидко поширювалася по дерев'яних конструкціях даних будівель. Ті будівлі, в яких виникла пожежа, врятувати майже нічого не вдалося. Основна увага рятувальників була зосереджена на те, щоб відвернути загрозу поширення полум'я ще на поряд розташованих сім дерев'яних будівель. При евакуації людей був травмований один із мешканців туристичної бази. Через пожежу постраждав як туристичний заклад, так і безпосередньо відпочивальники. Мова про особисті речі, документи та гроші, які залишились в палаючих будівлях. Як розповідають рятувальники, йшлося про секунди. Тож люди змогли врятувати тільки те, що можна було взяти в руки. Можна говорити про те, що вдалося евакуювати тільки те, що люди змогли винести з собою в той момент, коли вони здійснювали евакуацію. Фактично, на час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів ці всі будівлі були повністю охоплені полум'ям. Саме з цього моменту постраждалі відпочивальники стали заручниками надзвичайної ситуації. Компенсувати їм всі збитки адміністрація туристичної бази була змушена, кажуть юристи. Однак у такій ситуації є багато нюансів, яким турист перед початком свого відпочинку або не надавав значення, або ж про них і не знав. Мова про юридично правильне поселення в готелі чи іншому приміщенні. В першу чергу турист повинен письмово надати адміністрації перелік, на його думку, цінних речей, які триматиме в номері. Повинен бути обов'язковий підпис від адміністрації, яка підтверджує наявність всього перерахованого. Тоді отримати матеріальну компенсацію дуже просто. Інша справа, коли турист не має такого письмового підтвердження, а тому не можна жодним способом довести, що саме було втрачено в його номері. Щодо документів або відповідних грошових коштів, цінностей, то вони обов'язковому порядку підлягають відшкодуванню за умови, коли відповідно особа офіційно передала під розписку на зберігання готелю. Таким чином, якщо у кімнаті були грошові кошти, документи, але відповідно вони не були зафіксовані по акту приймання передачі, тоді готель відповідальність не несе. Відомий закарпатський туризмознавець Федір Шандор таких туристів називає дикими. Зокрема, дикий туризм, коли людина приїздить на відпочинок без відповідної страховки та в обхід туроператора. Адже так дешевше. І такий туризм становить практично 99% всього туристичного ринку Закарпаття. Власне, несплата так званого туристичного збору тягне за собою такі наслідки, в яких опинились відвідувачі згорілої туристичної бази. Турист, який приїжджає сюди поза турагентством, поза туроператорством, є диким туристом, не реєстрованим і сам несе відповідальність за себе. 99% не реєструють, тому що законодавство таким чином налагоджено чи не налагоджено функціонує, що не вигідно нікому чесно платити податки, тому що за ці податки немає ніякої дії. Ні для туриста, ні для туристичних фірм. У світі туристична галузь є однією з найскладніших. В її основі не виготовлення певного продукту, мова насамперед і про імідж компанії. Наскільки туристична компанія популярна, стільки вона й заробить коштів. В Україні, де практично кожен другий намагається заощадити на відпочинку, відпочиває без допомоги туристичних агенцій та фірм. Однак туризмознавці закликають завжди пам'ятати та обдумовувати всі ризики, від яких, хоч і ніхто не застрахований, однак може бути до них готовий. Справжній героїзм потрібен тим людям, про яких піде розповідь наступна. Як це жити, коли немає світла в кінці тунелю, коли розумієш, що нема нормальних умов для життя, пересування роботи і в буквальному сенсі очі не бачать світла світу. Артур Іванчо спілкувався із людьми з обмеженими можливостями. Переймаючись своїми повсякденними клопотами і проблемами, ми не завжди помічаємо, що поряд з нами живуть люди, яким набагато гірше, ніж нам самим. Мова йде про незрячих. Будь-яка інвалідність – то вже горе, а люди із вадами зору позбавлені найважливішої можливості пізнавати навколишній світ. Бачите. Перехід через вулицю Валенберга дозволено. Перехід через вулицю Валенберга завершується. Thank you.
Проходіть через вулицю Валенберга. Жодне з українських міст, навіть Київ, не є пристосований для комфортного життя незрячих людей. Але цю тему вкрай рідко піднімають у суспільстві. Це замкнене коло. Що гірше обладнане місто, тим менше незрячих на вулицях. Чим рідше їх бачать, тим менш суттєвою вважають проблему. Але давайте все по порядку. Ми не звертаємо увагу на дрібниці, які нас оточують, вони ж їх відчувають. Ті речі, які ми звикли робити чи не щодня, для цих людей серйозне випробування. Будні цих обділених долею людей рідко бувають святковими, бо вони мають багато проблем. Візьмімо хоча б придбання продуктів. Людина із слабким зором або взагалі, яка не бачить, рідко може вибрати те, що їй потрібно. А їздити по місту в пошуках кращої ціни не є пріоритетним завданням. Найкраще продукти вибирати на ринку. Тут вибір більший і набагато просторіше. Продавці кажуть, обманути людину, яка має проблеми із зором, совість не дозволить. Якщо людина совісно, вона обслужить так, як має бути. І я не думаю, що хтось собі дозволить незрячо або неповноцінну людину обманювати. Тільки допомагати цій людині, тому що вона не сама собі виколола очі чи зробила собі таку ваду. І взагалі всім людинам, яких є вади, вони такі, як всі, без ноги, без руки, немає різниці. Тільки допомагати, я так рахую. Обманути? Ні, у нас такого не буває. Ні, ми манувати – це нехорошо. Вона збере жіночка яйця у відеречку, теж погано видить. Но ми їй вдаємо яйця нормально. Все, ми її обслуговуємо, кладемо у відеречку. Шикіть відеречку не закривається, прикриваємо целофаном. Вона має мати совість. Я не можу її усунути 9 яєць, бо мене буде цілий день совість гризти ще. В Мукачеві проживають багато іноземців. Одного з них ми зустріли. Пан Мордехай приїхав до міста більше року тому з Брукліна. Каже, різниця між містами велика. Порівняти трудно, бо у нас такі лужи, і, як якщо ви можете показати, такі у нас нету. Пройшла дощ, все чистенько. Або як пойти там на вулицю Воз'єдніна, де люди пройдуть, і там ями на ями, прямо на тротуари. Ну, я думаю, що не дуже комфортно так ходити. Я себе вже представляю, як сліпий чоловік має ходити по такій дорозі. Як можуть люди заробляти собі на хліб? Та чи замислювались ви, як незрячі можуть працювати на підприємствах? Відповіді ми шукали в центрах зайнятості. Тут кажуть, незрячі виконують нескладну роботу. Це спосіб бути корисним суспільству і не відчувати себе для когось тягарем. На даний момент в центрі зайнятості людей із вадами зору не звертається. Але це не звільняє службу зайнятості у випадку, якщо людина звернеться до центру зайнятості, пошукує роботи. І як нам зазначили, тут людей не ділять на категорії інвалідності. Дана стаття закону не розділяє людей, що вони являються чи проблеми з зором, чи проблеми з слухом, чи проблеми інших якогось опорно-рухового, чи інших якихось вад. Вони являються крутою категорією. В законі написано, що кожне підприємство має прийняти на роботу людину з обмеженими можливостями. Штатні чисельності найманих працівників від 8 до 25 людей на даному підприємстві зобов'язана працювати одна людина-інвалід. Є багато організацій, які опікуються незрячими. Головне з них – це УТОС. Ще рік тому тут практично не було ніякого виробництва. Обладнання майже не використовували. Тільки за 2015 рік було виготовлено та перероблено продукції на загальну суму 51 тисячу гривень, зазначає ТВО директора Мукачівського УВП УТОС. Зараз ця ситуація змінилась на краще. За 8 місяців тої діяльності спільно з колективом ми змогли освоїти 260 тисяч гривень обсяг випуску продукції. Ми змогли з 27 збільшити кількість працюючого персоналу до 42 людей. Ми змогли людей, які мають першу групу по зору, які не можуть працювати на станках, забезпечити роботою по зборці пластмасових виробів, по зборці дорожнього набору, по зборці одноразових наборів. Всі ці люди – одна велика сім'я. Крім роботи, у них тут є можливість спілкуватися між собою. Вони не замикаються в собі. Тобто йде такий більш виховний процес. Тобто якщо людина зайнята чим-то, вона мислями відбивається від тої основної своєї проблеми, яка в неї є. Також в УТОСі готуються до запуску нового цеху з виготовлення туалетного паперу. Ремонтують приміщення, щоб вже перенести обладнання. Тут є декілька видів виробництва.
От, як бачите, своїми зусиллями замовили у електрозаводу «Арсенал» спеціальне обладнання для того, щоб створити додаткові робочі місця. Але Денис Дейчук каже, немає достатньої кількості оборотних коштів, щоб запустити виробництво. І зараз ведуть переговори із підприємцями. Також тут виготовляють вироби із картону. Працює тут з десяток слабозорих. Я на цьому підприємстві працюю з 1975 року, вже 42 роки. Ми тут, вся бригада, що у нас тут, всі працюють по 30-35, я 42, Василь Михайлович взагалі працює вже 47. Пан Іван каже, такі підприємства дуже потрібні для людей із вадами зору. Є люди, які бачать ще гірше, і у них коло спілкування обмежене, а тут своя атмосфера. Тут і общаються, і працюють, якусь копійку зароблять. До пенсії і то благо, там 1,5-2 тисячі, хто як. То дуже для бюджету, дуже хороший доход. Також тут співпрацюють із львівським аеропортом та складають одноразовий чайний набір. Пані Анна не бачить взагалі, але каже, робота в колективі подобається. Проблема з доїздом на роботу. Ну, бо якщо б був біля під'їзд кращий до підприємства, того, що досить далеко йти із. Нема сюди транспортного зв'язку. Є в нас трошки, в нас протікає дах, нам би якби допомогла або область, або місто, або ЦПУ ТОС, ми в нас будемо звертатися. Ще одна організація «Стимул» – це спілка талановитих інвалідів. Робимо різні концерти, робимо різні виставки продажі робіт інвалідів і потім віддаємо ці гроші людям, які цього потребують, тому що навіть на матеріали у них немає змоги купити за невеличку пенсію. Ми звернулись також до Мукачівського районного управління соцзахисту. На обліку наразі знаходиться 7 осіб. Кажуть, забезпечують їх всім необхідним згідно із законом. Згідно постанови 321, гарантовано забезпечення тактильними палицями, забезпечення годинниками, плеєрами та засобами аудіозапису. В минулому році було забезпечено 8 осіб. Щоб отримати таку допомогу, незрячі повинні стати на облік, після чого управління обробляє заявку в електронному варіанті і вони отримують спецзасоби. Також дані громадяни, які мають інвалідність по зору, стають на чергу для отримання санаторно-курортних путівок. В прошлому році громадянам було видано 8 годинників, 2 плеєри. Окремо можуть отримувати пристрої для аудіозапису громадяни, які втратили зір. Та є проблеми, про які ми не знаємо. До прикладу, по місту незряча людина не може обрати для себе кращий шлях, адже не бачить багато перешкод. Одна з них – дерева, гілки яких низько нависають над тротуарами. Людина, яка бачить, може завчасно нахилитися, а сліпа – ні. Непристосоване наше місто і для пересування незрячих у громадському транспорті, бо маршрутки не мають звукових повідомлень про зупинки. Але цю проблему має вирішити влада, зазначають в УТОСі. Щоб зрозуміти, як живеться незрячим, спробуйте заплющити очі і сходити так в магазин або ж по власних справах. Я впевнений, що це зможе зробити майже ніхто. Будьте обачними та не закривайте очі на проблеми незрячих. Ну і насамкінець про те, чим дивувало Закарпаття цього тижня. Завершився тиждень попередній та розпочався теперішній грандіозним святом, що вже восьме зібрав жінок у білих сукнях. Цього разу парад наречених відбувався нетрадиційно, які були його родзинки, дізнавались наші журналісти і готові поділитися. Аж із Чернігова приїхала Юлія, аби покрасуватися у білій сукні. Зелена стрічка, в руках парасолі з квітами, такий весільний букет. Дівчина приїхала, аби відгуляти парад наречених. Я вийшла заміж сюди, в Ужгород, і мені чоловік сказав, якщо я прийму участь в параді наречених, то це вже все, я вже буду типічна ужгородка. Юлія не єдина, хто завітав на восьмий парад наречених здалеку. А перед тим, як будемо розповідати власне про парад, варто згадати, що до Ужгорода приїхав найвідоміший холостяк, зірковий гість параду. Відомий продюсер, кінорежисер, учасник реаліті-шоу «Холостяк», мільйонер з Грузії очолив список журі параду наречених 2017. Ще перед початком параду встиг зустрітися з сужородками. Жартує, не виключено, що поїде додому вже не один.
Все варианты есть, это, ну, конечно, в шутку. Я подметил, когда я гулял по городу, что действительно прекрасные, красивые девушки, и еще раз в этом утверждаюсь, сидя здесь. И вообще, я думаю, что Украина одна из тех стран, которая действительно виділяється красотою дівчинок. Добра, чуйна та справедлива. Таку дружину шукає чоловік. Сам обіцяє бути зразковим сім'янином. Дети. Для меня это, ну, в жизни, наверное, самый главный приоритет. Для меня, вот я думал, три ребенка. Первое, ну, я бы хотел дочку. Поки Іраклі спілкувався зі своїми прихильницями, наречені потрохи розпочали збиратися. У совиному гнізді музика наповну. Настрій дуже запальний. Це моє перше таке проведений день. В общем, я в захваті. Купа емоцій за весь день, купа фотосесій, тому все круто. Емоції зашкалюють, дівчата наводять останні штрихи, а в залі на оглядинах їх вже чекає суворе журі. Наречений поділений по групах. Журі оцінює оригінальність суконі, зачісок, букетів, макіяжу чи боді-арту. Робота кипить, адже красунь майже 70-ків і кожна просто неперевершена. От, до прикладу, часникова принцеса Настя. Каже, ідея такого вбрання з'явилась спонтанно. Загалом шилося за 2 дні, за 2 ночі. Це було дійсно, да, дуже якось. В букеті 7, а на платі я не рахувала. Однак і Настя на параді не була найоригінальнішою. Сукні з карамельок, пір'я, шипів, букети з квітів, каменів, листя з ковбаси. Ні, це я буду заманювати нашого холостяка. Справжнім закарпатським, з перчиком. Майже 2 години клопіткої роботи, і журі вже знають, хто переміг у своїх номінаціях. Гість параду Іраклій Макацарія, якого так хоче спокусити ковбасним букетом Юлія, розповідає, вражений від фантазії закарпаток. Этот день, в принципе, как бы вот те платья, которые девушки показывают, я понимаю, насколько важно свадебное платье для девушки. Вибір зроблено. Журі пакують імена переможниць у конверти. Разом з ними прямують до Ужгородського замку. Саме там цього року і відбувалося основне дійство – нагородження та святкування. Весільний кортеж відправився через ціле місто, аби повідомити громадян. Парад розпочався. З площі Петефі екстравагантні та ніжні. Рушили пішою ходою до місця призначення. Ну а в Ужгородському замку вже ніде яблуку впасти. Тут купа фотозон. Ходять лицарі та веселяться гості. Ну розповідайте, що це таке? Тут дійсно пахне часником. Я бажаю перш за все нареченим, щоб вони знайшли своє щастя і були щасливі в цьому житті. У замковому дворі, як годиться на справжньому весіллі, стіл зі смаколиками, шампанське, гості розважаються, а дівчатам час на вихід. Крок за кроком, переможниця за переможницею. Між виходами наречених на сцені пісні, танці, фаєр-шоу. Кожна з переможниць номінації отримувала цінні подарунки та море овацій. Вперше за 8-річну історію параду одна з дівчат стала справжньою нареченою. Я дуже багато про тебе думав і зрозумів, що мені не знайти кращої долі, ніж ти. Ти згідна стати моєю дружиною. Вона сказала так! Далі дівчата, як годиться на справжньому українському весіллі, станцювали танець нареченої з гостями, а згодом на параді, як завжди, встановили рекорд. Цього року розбили найбільшу тарілку щастя. 4, 2, 1! Забираємо шматочки собі додому. Було весело, однак всьому приходить кінець. На сцену вийшов Іраклій та оголосив переможців. 8-й парад наречених завершився. Далі організатори заходу, як годиться на справжньому закарпатському весіллі, рахувати гроші. Скільки б разів не змінювались правила параду, номінації, незмінною залишалася основна мета заходу – благодійність. Збирали кошти, торгуючи зустріч у зірковим гостем параду Іраклієм Макацарія та весільним танцем. І всі ці кошти будуть передані для потреб Ужгородської дитячої лікарні. 4 799 гривень 45 копійок і 1 долар. Ми повідомимо їм, яка в нас є сума.
І вони нам кажуть, що їм треба купити. Організатори заходу кажуть, у порівнянні з минулими роками сума велика. Сподіваються, ці кошти будуть витрачені з користю. Апарат відгуляли на славу, тепер з нетерпінням чекають наступного року. Тож оптимізму вам та кілька яскравих спогадів бажаю на весь тиждень наступний. Це була підсумкова програма «7 днів». І не забувайте, Закарпаття варте того, аби ним пишалися. В студії працювала Вікторія Росул. Знаходьте М-студію в соцмережах, дзвоніть за номером 067-311-72-77. Пишіть на електронну адресу newsobachka.mstudio.net.ua. Заходьте на наш сайт. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.